Всім привіт! Сьогодні у нас субота і сьогодні у нас прям топ-контент. Ми будемо снідати отакою шакшукою. І до неї у нас сьогодні ось такий от соус від компанії Firefox. Великі надії на цей соус, бо я дуже довго його чекав. Я думаю, це топ соусів саме для тих, хто не хоче прогорати, а хоче смакувати соусом. Тут у нас рівень жару 4 з 10. Це саме те, що треба до яєшенки. У складі у нас тут червоний чілі, копчений примарний перець, солодкий перець, перець анчо, перець чітполі, вода, оцець, сіклайму, цибуля, часник, базилік, спеції. Спочатку стряхнемо. Відразу відчувається копчений примарний перець, солодкий перець. Давайте спробуємо на ложечку. От, ось така у нього консистенція. Мені подобається те, що у цьому соусі прямо от видно всі інгредієнти. Не просто як пюре, а саме зі шматочками. От навіть тут видно шматочок базиліки, ви бачите? Боже, це дуже круто. Оці всі шматочки ти прям пережовуєш і ти відчуваєш от кожен оцей перчик, він аж прям хрустить на зубах. Я думаю, цей соус у мене протримається не дуже довго в холодильнику. Так, ну що, давайте пробувати з яєшенкою. Зараз ми її отак от красивенько. Давайте накладемо. Так, от з помідорчиком. Оце я розумію. Погляд. То нагіці, які там нагіці? З яєшенкою треба куштувати його, дивіться. Так от береш. Береш отак от. І на неї зверху. І отак от до рота. Боже. Боже, це просто... Все, вирубаємо камеру. Блін, у мене просто нема слів. Так, раз. І сюди. Дивіться, показую інструкцію. Берете. Отак от обов'язково шовточок. Потім можеш отак от помідорку. Собі отак от перчик солодкий. Потім зверху. Отак от зверху цього соусця. І от сюди от його. Блін, це валиться. Но саме так його і треба їсти. І обов'язково з закритими очима. От є смакота отакого рівня, а з оцим от соусом ти відразу от на голову вище. Знаєте, на що це схоже? 35 жари, і ти заходиш в супермаркет, де є кондиціонер. І він тобі на-на оцей струмінь прохолодного повітря, і ти такий, о, крутяк. Оце, це те ж саме. Ти його тільки до рота кладеш, і він тобі, на тобі солодкий присмак, на тобі гостринку. І прямо розповсюджується по всьому роту. Боже, як все смачно. Так, закриваю, бо я його зараз всього з'їм. Це дійсно крутий універсальний соус, який підійде, я думаю, кожному. Від мене це прям рекомендаційно. Ви можете замовити його на ось цьому сайті. Всім смачного!